Сегодня по стенам Киевской мэрии протестуют пациенты, проходящие лечение на гемодиализ и страдающие болезнью почек. Они требуют к себе достойного внимания и лечения без коррупционных схем в системе Минздрава и на закупку качественных медпрепаратов. Яка в нас проблема? Ми проходили гемодіаліз на растворі гамбро, фрезеніос і бібраун. Вже десь місяця три, навіть більше, да? Більше, да. Замінили нам на неякісний розчин. На цьому неякісному розчині дуже погіршився стан хворих. У людей почався дуже сильний головний біль, головокружіння, тошнота, дуже сильно збільшується тиск, слабкість і дуже погано себе люди почали почувати. І все це робиться на гемодіалізі, тільки на цю процедуру, як підключають нас до цього розчину. Ми хочемо, щоб замінили цей неякісний розчин, на якому ми проходили гемодіаліз все своє життя. Гамбро, бібраун і фрезеніус. Це ось ці препарати, які ви вважаєте? Которые хорошие, да. Да. Це весь світ вважає. Це весь світ. Це світові бренди, да. Ну, це постійний процес лечення до кінця життя. Тобто, як сказав один доктор, який коли-то оперував мене, говорить, всі люди діалізні ходять по треугольнику. Нормальна життя після трансплантації, на діалізі. Вот. В зависимости от того, где человек находится. Люди на диализе, которые они сейчас трансплантации не делаются, практически аллотрансплантации не делаются в Украине. Вот. Поэтому сейчас люди, которые находятся на системном гемодиализе, они постоянно до конца жизни должны его получать. У меня сестра родная находится на гемодиализе. Вот. И определить состояние, вернее, качество диализаторов. Видите, я даже такие слова знаю, потому что я с этим столкнулся. И, как говорят, и по деньгам, и по жизни. Вот. Можно по самочувствию. Если некачественный раствор или фильтры, то человек едва дотягивает до следующего диализа. Я не говорю там о побочных эффектах, когда у человека не работают почки. Вот. Но мне кажется, тот, кто своевременно покупает некачественные диализаторы, которые, к сожалению, у нас в Украине не производятся, вот, тот самый настоящий убийца и преступник.